погоджена представником України формула Штайнмайера несе загрози для прав людини. Про це йдеться у спільній заяві Харківської правозахисної групи та Української гельсінської спілки з прав людини, розповсюдженої, оприлюдненій учора 2 жовтня. Тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гицко. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. І її студії сьогодні директор Харківської правозахисної групи і голова правління Української гельсінської спілки з прав людини Євген Захаров. Вітаю вас, пане Євгене. Доброго дня. Давайте спочатку поговоримо про те, що ввечері 1 жовтня стало відомо, що Україна погодилася на формулу Штайнмайера. І про це повідомив на брифінгу в Офісі президента сам президент України Володимир Зеленський. Я прошу дати його пряму мову. Ми відповіли на лист пана Сайдіка, що ми погоджуємо текст формули Штайнмайера. Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо. За умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. Пане Євгене, якою була ваша особиста реакція 1 жовтня, коли ви дізналися про те, що сталося? Я подивився цей виступ президента. І перша моя реакція була, що з цього нічого не вийде, сказав я собі. Бо Україна не погодиться на ті вимоги, які виставляє Росія, на мій погляд. Вона не може на це погодитися, бо це означає капітуляцію. Тим не менше, українське керівництво намагається знайти якісь можливості пом'якшення ситуації, зокрема, за рахунок цього звільнити військовополонених і заручників цивільних, які знаходяться на Донбасі, і в Криму є політв'язні, і в Росії лишилися політв'язні після відомого обміну. Тобто Україна намагається шукати можливості для того, щоб все ж таки наближати мир. Але те, що відбувається, як на мій погляд, яскраво свідчить про те, що Росія реально не хоче цього миру. І в цих перемовинах, в цих вимогах, в цих процесах я це ясно відчуваю. Чому? І за якими ознаками ви відчуваєте? Ну, розумієте, формула Штайнмайера – це тільки проведення чесних виборів за стандартами ОБСЄ, фактично. За умовами дотримання безпеки? За умовами дотримання безпеки. Але яка може бути безпека, якщо не буде встановлений контроль української держави за кордоном? Ми кажемо, що це має бути за законодавством України, добре. Але якщо не буде встановлений кордон, і якщо він не буде міцний, як до війни було, то про які вибори вільні можна говорити взагалі? А що буде з тими, хто катував наших людей там, якраз наших про це військовополонених. Давайте якраз про це поговоримо. Ваш професійний погляд на заяву, на те, що відбувається, це ваша людська реакція, да, що нічого з того не вийде. І одразу, напевно, що у вас був професійні якісь зауваження до тих заяв, що пролунали, як професійного правозахисника. Так. Ну, по-перше, треба значити більш чітко і ясно ті самі червоні лінії, за які Україна не може перейти. В тому, що сказав президент Зеленський, дещо очерчено, дещо ні. Розумієте? Ну, він сказав в коментарі до тої погодженої формули, що не буде виборів під дулом автоматів, ми все це чули. І ще сказав, що не буде виборів без контролю за кордоном. Але
Ну, пусть навіть буде контроль за кордоном, наприклад. І пусть навіть підуть війська. Що буде з членами незаконних збройних формувань, які воювали проти України? Про це ніде не йдеться. Про це не кажуть. Як будуть притягнені до відповідальності ті люди, які скоювали воєнні злочини під час цього воєнного конфлікту? Яким чином? Про це також ніде не йдеться. Чому російська держава жодного разу називається агресором, яким вона є? Не називається. Не називається. Який фактично здійснив окупацію частини території України. Це слід чітко артикулювати в нашій Чому? Позиції. Ну, саме тому це не робиться, тому що, якщо так говорити, то... То немає сенсу у формулі Штайнмайєра. Так. Взагалі... Формула Штайнмайєра, розумієте, це все дуже добре, якщо це робити по-справжньому і всерйоз. А по-справжньому і всерйоз це треба. Насамперед забезпечити безпеку. Спочатку безпека, а потім все інше. Що таке безпеку забезпечити? Розмінувати все, прибрати всі наслідки війни такого гатунку. По-друге, треба провести очищення місцевої влади від тих людей, хто там вступав в незаконні збройні формування. Незаконні збройні формування, в активну співпрацю з окупаційними військами Російської Федерації там, і так далі. Тобто треба провести цю червону лінію. Хто амністується, а хто притягнений до відповідальності. Без цього який сенс в цих виборах? Будуть вибори, ми отримуємо в місцевих органах влади тих людей, що вчинили ці злочини, і що потім з цим робити, скажіть, будь ласка. Так не можна. Дуже багато запитань було. Ну і перший... так далі. Тобто тут дуже багато таких незрозумілих запитань, які лишаються і на які обов'язково треба відповідати. Про незрозумілості. Перше ж вечора взагалі в Україні не знали, що саме було підписано, тому що документ, який підписав представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма, був оприлюднений лише наступного дня його прес-секретаркою Даркою Оліфер. Так, я попрошу дати нам скрін цього листа. Відповідно до цього документу, те, що ми вже побачили наступного дня, Україна погодилася начебто надати окремим районам Донецької, Луганської областей особливий статус на постійній основі, після того, як там пройдуть місцеві вибори за українським законодавством, і після того, як ОБСЄ визнає вибори демократичними в цілому. Ось до цього в цілому, я знаю, що у вас теж були запитання. Ну, теж були. Ми вважаємо, що в цій ситуації не можна обмежуватися тільки ОБСЄ, мають бути і інші спостереження за виборами від місії ООН з прав людини, наприклад, і інших структур ООН. Від, чому у вас є запитання до монополії ОБСЄ? Від Парламентської асамблеї Ради Європи. Ні, просто цього замало. Не тому, що ОБСЄ там погано, ми цього не кажемо. Просто в такій ситуації цього замало. Мають бути різні міжнародні організації репрезентовані в контролі за цими виборами. І їхні оцінки мають співпасти. От так це має бути. Але зауважте, що в самій формулі Штайнмайєра нічого не кажеться про те, будуть там війська чи не будуть. Так, тут взагалі нічого чи не сказано. Чи буде встановлений кордон, контроль за кордоном України чи не буде. Президент це додав, що без, які можуть бути вибори під дулами кулеметів, він сказав так. Ну, це можна так зрозуміти, що Україна ніколи не піде на вибори, якщо там будуть залишатися війська. Бо вони не мають сенсу. Між іншим, це ще означає дуже таку серйозну річ. А це означає те, що відповідальність за все, що відбувається, буде лягати вже на Україну, а влада місцева буде залишатися там та сама, що і була, яка є сьогодні в так званих ДНР, ЛНР. Бо без всіх цих процедур, про які я казав, без притягнення до відповідальності винних у злочинах проти людяності і військових злочинах, без того, щоб не провести очищення тамтешніх органів влади від колаборантів, які справді все це робили, розумієте? Абсолютно нема сенсу проводити якісь вибори. І їхні результати можна передбачити заздалегідь, а ще й тим більше не йдеться про те, що мають бути виведені війська. Угу. Не дарма вже заявили керівники так званих ДНР, ЛНР, що вони не погоджуються на те, що був український контроль за кордоном, вони цього не віддадуть. Бо вони це розуміють як можливість
здійснення їхнього права на самовизначення їхніх республік там, і так далі. І так далі. Ну, вони по-своєму розуміють цю формулу Штайнмайєра. Вони по-своєму розуміють, але я абсолютно певен, що це їхня реакція, не їхня ініціатива. А чия? А я думаю, що російська. Що вони це сказали, тому що їм з Росії наказали це говорити. Тобто, і фактично, Росія з одного боку вимагає, давайте здійснимо формулу Штайнмайєра, і підписання цієї формули – це є передумовою того, щоб зібрався нормандський формат. І президент Зеленський так і каже. А от всі ці питання ми будемо обговорювати в нормандському форматі вже разом. Розумієте? Тобто цього немає формули. Ви розумієте, а тепер вони вже… Ну, ви говорите про те, що Росія з одного боку висуває умови, які Україна не може виконати, а іншою рукою одразу через ватажків самоназваних республік одразу відкидає можливості виконання цих умов. Так, абсолютно точно. Після появи інформації про те, що Україна погодилася на формулу Штайнмайєра, містами України пройшла низка протестів одразу і того ж вечора, 1 жовтня, і вчора у Харкові, зокрема, також була ця акція «Ні капітуляції». Одна з проблем, про які говорять люди, які виходять на акції протесту, я прошу показати нам це відео. Ось так це відбувалося в Харкові 1 жовтня під будівлею СБУ, протестували люди. Наступного дня вже це було біля палатки «Все для перемоги». І одна з проблем, про яку говорять люди, які виходять на ці протести, це немає точної взагалі інформації, що на нас чекає. З іншого боку, за словами Володимира Зеленського, зараз починається підготовка до прийняття нового закону про особливий статус Донбасу. І я попрошу дати пряму мову президента про підготовку до прийняття нового закону. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Саме тому немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. Ось, публічне обговорення, тісна співпраця з суспільством, в крайньому разі те, про що говорить президент у підготовці до нового закону про особливий статус Донбасу, якщо можна їх так зараз назвати. Скажіть, будь ласка, зараз, на вашу думку, протестанти на що можуть спрямувати енергію, протести для того, щоб реально вплинути на ситуацію, наприклад, у підготовці цього закону? На що, проти чого варто у першу чергу протестувати, я вважаю, на вашу думку? Головне, якщо ми говоримо про права людини, це публічність і прозорість цих процесів. Бо цієї помилки пропускався президент Порошенко, коли так само цей закон про особливий статус Донбасу притягував, нічого не роз'яснювали. Нічого не говорили, і це кінчилося тим, що була військова граната кинута, і загинули люди тоді. А я знаю, що готувалися кинути не одну гранату, а значно більше. Слава Богу, цього вдалося уникнути. Тобто оця таємність перемовин, вона призводить до такої реакції суспільства, і слід чітко владі розуміти, що вона несе за це відповідальність. Має бути достатня публічність і прозорість. Люди мають знати, що буде, як буде. Ну, зараз якісь роз'яснення є, але навіть їх, я вважаю, мало. Ну, дивіться, влада буде робити те, що вона запланувала, представники влади і найвищої влади. Що можемо робити ми, громадяни, які, наприклад, не згодні з чимось і виходимо на акції протесту? На що тиснути? Чого вимагати? Чого добиватися? Зараз, на вашу думку, буде найкраще, найпродуктивніше? Коли йде підготовка до прийняття нового закону? Ну, я вважаю, що необхідно мати якомога скоріше законопроект, який буде владою запропонований, щоб він був оприлюднений, його можна було обговорювати. Чого у цьому законі не можна допустити? Було б добре підготувати свій законопроект, в який закласти своє розуміння червоних ліній, яке, ну, як зараз видно, не співпадає з розумінням цих червоних ліній паном президентом. Чи готуєте Харківська правозахисна група, наприклад, чи плануєте ви готувати свій законопроєкт? Ми, безперечно, будемо брати участь в цих процесах, як ми беремо участь в обговоренні законопроєктів. І зараз намагаємося вплинути, і зауважив, не безуспішно нам вдалося деякі законопроєкти повернути з розгляду. І, ну, це окрема тема.
Просто я ні, це дуже важлива тема, тому що зараз у президента є більшість у парламенті, і зараз так, як ви плануєте працювати? І тому дуже важко впливати, тим не менше це можливо. Ми переконалися, що коли народним депутатам кажеш, що дивіться, що ви будете приймати, що цього робити не можна, тому-то, тому-то і тому-то. Ну, вони розуміють і відгукуються. Мушу сказати, що на стадії вони поки що в основному голосують всі доволі стройно, хоча був один же випадок, коли вони завалили проєкт 1009 про зміни до кримінально-процесуального кодексу. З другого читання його завернули на переробку, і зараз, між іншим, новий варіант якраз показує, що депутати сприйняли якраз саме наші зауваження цього законопроекту, їх реалізували в новій редакції законопроекту, який піде на друге читання. Ну, от так треба і працювати. Тобто, треба говорити депутатам, де їхні помилки, і вони все ж таки будуть прислуховуватися. Я мушу зауважити, що вже зараз в монобільшості вже ясно, що не така вже вона і монобільшість, бо в них всередині є різні групи впливу, різні думки, і на стадії підготовки законопроекту це все ясніше проявляється. Тобто вони сперечаються дуже сильно, коли готують законопроекти в комітетах, там і до комітетів, і все ж таки законопроекти змінюються. Зауважте, що цей, як його назвали, шалений принтер, вже припинив так працювати, вже нема такого, такої кількості законопроєктів, які вносять і швидко приймають, тобто все це стало повільніше. Я все ж таки сподіваюся, що хоч і монобільшість, але цей процес має увійти все ж таки в якусь більш нормальну колію. Тим більше це стосується цього закону про особливий статус. Дійсно, існуючий закон закінчує свою дію в кінці цього року про особливий статус Донбасу, має бути інший. І взагалі хочу зауважити, що ідея, от ми на цьому наполягаємо в нашому зверненні, що парламент має бути притягнений до легітимації тих домовленостей, які будуть на вищому рівні, там, в нормандському форматі і так далі, що не має бути, як було з мінськими домовленостями. Ми їх тому і називаємо домовленостями, тому що їх ніхто від держави не підписував фактично, з керманичів держави. Вони не пройшли парламентське обговорення, ратифікацію. Тобто це не угода, де є обов'язки сторін, їхні права там і так далі. А це саме домовленості, суто політичні, які постійно порушуються, і Росією, і Україною відповідно також. Якою має, на вашу думку, бути роль парламенту? Він має розглянути угоду про мир, якщо до неї дійде, і має за неї проголосувати. Тобто не президент має її підписувати, не представник України? Це міжнародна угода, яка має бути належним чином ратифікована парламентом. Радою. Так. Якщо цього не буде, це знов-таки буде домовленість, яку можна буде легко порушити і так далі. Давайте до людей. І легітимність через парламент значно підвищується. Це дуже суттєво. Давайте якраз до людей, які живуть на непідконтрольних територіях, і людей, які виїхали з цих територій, переселенці, на інших, які живуть зараз у інших містах України. І якщо мова взагалі піде про місцеві вибори на непідконтрольні поки що території, то взагалі наскільки, в які терміни реально організувати там справжні вибори, і що, які кроки потрібно зробити для того, щоб усі права людей, і тих, хто там живе, і тих, хто виїхав, були реалізовані? Ну, я вже про це говорив трошки. Спочатку треба забезпечити безпеку. Це найперше. Якщо зараз так, безпекове питання, ну, безперечне, якщо зараз ми розуміємо, це окрема тема. А для чого є необхідні передумови виведення військ і встановлення реального контролю за кордоном? Угу. Це перше. Це перше. Без цього не буде нічого. Розмінування. Третє, треба провести, ну, це не перепис, так мовити, в повному сенсі цього слова, але треба зафіксувати всіх тих, хто за ці 5 років отримав право обирати, внести їх в реєстр виборців,
І все це треба зробити, це потребує певного часу. Крім того, що є дуже суттєвим, треба можливість надання доступу, треба надати можливість доступу вимушеним переселенцям, ті, що переїхали на територію України, щоб вони мали змогу повернутися і проголосувати за своїми адресами там, де вони мешкали. Це також є необхідно. Вони сьогодні взагалі позбавлені права брати участь у місцевих виборах. Позбавлені. Вони не голосували, це суцільна дискримінація, інакше це не називається, і цього робити не можна ніяк. Вони мають отримати право вибору обов'язково. От всі ці процеси, про які я кажу, все це потребує ретельної постійної роботи, на яку потрібний час. Ми ще вважаємо, що 1,5-2 роки це як мінімум треба для того, щоб все це зробити. Плюс, знову кажу, треба притягнути до відповідальності тих, хто вчиняв насильницькі, тяжкі та особливо тяжкі злочини. Ці люди не можуть бути амністовані. Тих, хто катував, тих, хто вчиняв злочини сексуальні, тих, хто вбивав, вони не підлягають амністії. Вони мають бути притягнені до відповідальності. Це в усьому світі так, розумієте? Можна пробачити тим, хто не вчиняв насильницьких злочинів. Тим, хто був під загрозою переслідувань, був притягнений там до будівлі фортифікації, щоб окопи там копати. Чи а як відділити на блокпостах від стояти? Інших? Можна розділити. Можна, да? Цим треба займатися просто. Розділити можна. Мають працювати правоохоронні органи реально, а не так, як вони зараз працюють. Ну, зараз вони не мають доступу до цієї території, не можуть там проводити слідчі дії, тому говорити про розслідування злочинів, вчинених на непідконтрольній території, сьогодні просто дуже важко. Ну, насправді ж вони ж не проводять ці розслідування і на підконтрольній території також. І тут ще є проблема, що українське законодавство, скажімо, воно не відповідає міжнародним угодам в галузі прав людини, які стосуються воєнних злочинів. В українському кримінальному кодексі взагалі немає поняття злочину проти людяності. Взагалі немає. Що стосується воєнних злочинів, є тільки одна стаття 438, де вони просто прораховуються, але розшифровки, що означають ці злочини, нема. Тому не дарма за 438 статтею було порушено десь 23 провадження, якщо я не помиляюсь. Якщо мене пам'ять не зраджує. Тобто розслідування цих речей немає на тій території, тому що нема доступу до тої території, а на українській території немає законодавства. Немає законодавства. Це треба ж зробити, розумієте? Зробити і почати ці розслідування, бо це буде запобіжник проти того, щоб ті, хто вчиняв злочини, щоб вони не полізли в ці органи місцевого самоврядування, щоб мати якийсь захист, якийсь вплив там і так далі. Ви правозахисною діяльністю займаєтеся, власне, все ваше життя, понад півстоліття. Yeah. Скажіть, будь ласка, чи є світові приклади, де успішно вирішувалися аналогічні питання, як у нас? Ну, тут проблема, що вважати успіхом. Це таке. Ну, тим не менш, все ж таки, були країни, де були значно більш жорстокі збройні конфлікти з більшою кількістю жертв, які тривали довше. Тим не менше, і в них... Чи досвід ми можемо використати? Або чиї помилки ми можемо проаналізувати, щоб їх не допускати? Югославський досвід, безперечно. Югославія, найближчий нам. Є інші країни. Є вже певні, знаєте, певні лекала, які, тим не менше, вони... Ці загальні принципи, вони в кожній країні мають бути знайдені в національні варіанти їхнього здійснення. Йдеться про перехідне правосуддя. Це правосуддя перехідного періоду, де саме всі ці питання мають бути вирішені. І Україна має знайти свою національну модель перехідного правосуддя і запровадити. І за цією моделлю працювати. Чи почала саме Україна роботу йдеться над цим? Держава не почала фактично. А хто почав? Недержавні організації почали, зокрема, Українська спілка з прав людини. Угу. Вона навіть підготувала законопроект про перехідне правосуддя. І він був обговорений вже з колишнім омбудсманом Валерією Вудковською і з Людмилою
Денисовою також вона з ним ознайомлена. Я вважаю, що можна було б його вносити до парламенту, приймати. Це якраз один з кроків, який буде свідчити про серйозність намірів української держави. Ви плануєте це робити? Продовжити цю роботу? Так, це робиться. Ми цим займаємося постійно. Ми займалися і законопроектом про гармонізацію українського кримінального законодавства з Римським статутом, те, що я казав про воєнні злочини, злочини безлюдності. Він був розроблений, він був внесений до парламенту, він був ухвалений в першому читанні ще в липні цього року. Зараз треба його приймати далі, і навкруги цього є доволі така серйозна дискусія, бо є сили в Україні, які вважають, що нам цього не треба, що це буде армію деморалізовувати і так далі. Ну, це окрема дискусія, непроста, ось, але треба обговорювати, інакше нічого не буде. Дякую вам дуже за участь в нашій програмі. Гостем студії сьогодні був Євгеній Захаров, директор Харківської правозахисної групи і голова правління Української гельсінської спілки з прав людини. Ми говорили про позицію цих організацій щодо погодження України на формулу Штайнмайера. Дякую вам за участь у програмі. Дякую за запрошення. Дякуємо нашим глядачам за увагу і прощаємося. На все добре.